карти, знаєте, за огромник. Зараз на 12-му кварткомі працюємо таким чином, щоб заїхали на квартальний комітет, включили повністю все зовнішнє освітлення, заміняємо тільки те, що не світиться. На даний момент вже з першого все якраз прийшли. На 12-й квартком пройшли, вже є заявки по предыдущих кварткомах, але ми виїжджаємо ще на пошкодження, можемо знятися з кварткома і поїхати на пошкодження. Також зроблений повністю міський парк культури, замінене освітлення. І так далі працюємо. Роботи виконуються тільки по заміні перегорівших ламп на нові світильники в стадіоні. По квартальних комітетах? З 1 по 12, зараз на 12-му йдемо по порядку, з 1 по 12 і так далі, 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 далі. Буває за день проходимо кварткомом, а буває і цілий тиждень сидимо на одному кварткомі. Буває, що заїхали на вулицю, там коротке замикання. Коротке замикання дуже тяжко знаходиться. Можна знайти його за годину, можна два дні виїжджати на одну саму вулицю, шукати коротке замикання. За 2021 рік зовнішнім освітленням в місті Сміла займалось два наших комунальні підприємства – це КП «Водгео» та СКП «Комунальник». За 2021 рік два підприємства, основною частиною з якою СКП «Комунальник» по місту взагалом було замінено і встановлено нових біля 1500 LED-світильників. Також по місту взагалом було замінено біля 500 LED-лампочок. Крім того, підприємство СКП «Комунальник» і там підрядні наші деякі організації, які ми наймали, відновили деякі лінії зовнішнього освітлення, які взагалі не працювали. Додатково ми освітили Графське озеро, повністю зробили свою підстанцію. Крім того, ТП-24 – це район вулиці Зоряної. Там теж зроблена лінія зовнішнього освітлення, яке взагалі не було. В планах на 2022 рік у нас по реконструкції та побудові нових ліній, в першу чергу, це вулиця Соняшна, бувша Терешкова, і вулиці, які до неї прилягають. Ну, окрім того, будемо дивитися в залежності від фінансування, тобто і наступні якісь вулиці будемо брати, цілі осередки, де немає освітлення, щодо його там реконструкції, тобто капітального будівництва, взагалі його провести. Під час роботи по обслуговуванню ліній зовнішнього освітлення взимку виникають деякі негаразди, які пов'язані, в першу чергу, з погодними умовами. Коли у нас дуже сильний шквальний вітер, по місту дуже коротких замикань багато виникає. І ми вибиваємо з нашого графіку, який у нас затверджений. Бригади, у нас працює дві бригади на даний момент часу, бригади, тобто, виїжджають на пошук та відновлення лінії в зв'язку з короткими замиканнями. Ну, це нам доставляє незручності і для містян наших. Взагалі будуємо нашу роботу наступним чином, що бригади їздять по кварткомам. У нас заплановано кожен місяць це виїзд квартком і виконання робіт там в повному обсязі. На даний момент у нас в планах на лютий місяць це включно до 17-го кварткома зробити, відновити все, що там не світиться на даний момент часу. Це ще зазначити, що наші основні магістральні проїзні вулиці, в принципі, вже 100% практично в LED-світильниках. Ну, це, я думаю, що містяни це оцінили, коли їдеш, наприклад, там, через путіпровод, то лінія по Мазура, вона просматрується повністю аж доверху. І це, ну, досить яскраво, зручно. І так повинно бути взагалі по всім вулицям. Ми цього прагнемо, але є певні фінансові труднощі, але ми працюємо, не зупиняємося і прагнемо і хочемо реалізувати все, що ми задумали.